час великої біди. Під навалою орди, це співає колишній шкільний вчитель музики та співів, потім учасник Майдану, боєць АТО з прізвиском Хохол, а нині керівник Ярмолинецької Дунаєвецької Січі Федір Пронак. Він з власної ініціативи створив молодіжні організації та на громадських засадах займається старшокласниками. Якщо на війну зброю ми перший раз тримав, ми не були готові. Майор хоче, щоб не дай Бог би щось нас, не дай Бог би на Україну, щоб було кому стати до оборони нашої держави. Я бажаю, щоб вони захищали тільки отак, як тут, і закінчилась війна. Син Федора Володимир показує нам привезені в 2005-му зі сходу України рештки бойової зброї. Хлопець навчається в університеті. Він каже, свідомо не обирав професію військового, бо, зізнається, досі не може згадувати, як побачив свого батька в київському шпиталі після поранень. Він провоював 1,5 роки, він повернувся вже, ну, точніше, ми до нього вже приїхали, в Київ, в лікарню. Ну і взагалі ця тема мене не дуже так, я не хочу про таке говорити. Сьогодні ярмолинецькі вихованці Федора Пронака складають присягу молодіжної Січі. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед провідниками. Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України. Буду мужнім. Буду мужнім. Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини районної організації ЦОУ за 3 місяці після появи в селищі нараховує 250 юнаків та дівчат. Та ці 22 першими вступили в організацію, пройшли вишкіл та склали іспит, каже керівник Січі Федір Пронак. У нас було 24 дитини, двоє не змогли пройти цей курс. Після складання присяги юнаки та дівчата отримують членські квитки та значки. Це, можна сказати, як документ наш, який підтверджує, що ми є членами цієї організації, цього клубу «Молодіжна козацька Січ Ярмолинеччини». Далі юнаки та дівчата демонструють, чого навчилися в рукопаші. Заняття в Січі безкоштовні, каже голова районної організації ЦОУ Микола Трембач, як і форма на школярах, таборування і зброя. Ми не хочемо брати з дітей і з батьків ні одної копійки. Мама одного із козаків Наталя каже, її син Олександр змінився, відколи займається в Січі. Всі справи обов'язково домашні, мають бігом зроблені, тому що і уроки, тому що він ще має йти на заняття. У дітей в Січі є заняття із загальної фізичної підготовки, першої медичної допомоги, стройової підготовки, рукопашу, метання спортивних ножів, стрільби зі спортивного лука та з пневматичної зброї. Крім занять, старшокласники їздять на екскурсії, беруть участь у грі «Сокіл Джира» та готуються до літнього спортивного табору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.